Очікує на 5 комп'ютерів голова Катеринопільської громади Володимир Коваленко. Каже, із 15 бібліотек оснащені технікою лише 7. Я радий сьогодні, що нам у 5 населених пунктів сільських буде надана комп'ютерна техніка. Дійсно, це покращить роботу для бібліотекарів, полегшить їхню роботу. Дві бібліотеки в громаді не мають комп'ютерів, а в деяких їх потрібно замінити, каже голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута. Сьогодні, додає чоловік, отримали 2 набори комп'ютерної техніки. У нас 11 бібліотек. Всі ми їх зберегли з того моменту, як вони до нас перейшли, і намагаємося розвивати ці комп'ютери. Це є один із тих хороших початків, які дадуть нам змогу більше і молоді, і більш старшого населення доєднати до бібліотечної справи, до бібліотек, до інформації. Серед перших, хто отримав техніку – Новодмитрівська громада. Їхні книгозбірні поповняться на 8 комп'ютерів, каже завідувачка бібліотеки Лідія Степанко. У нас в громаді 11 бібліотек, так що майже кожна бібліотека матиме комп'ютер. Для села це дуже і дуже велика така подія, що будуть з кожної бібліотеці, буде, діти можуть всі канікули приходити в бібліотеку і працювати на комп'ютері. Які громади отримують техніку, вирішували методичний центр бібліотеки і обласне управління культури, розповідає директорка обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка Лілія Капкаєва. Надана їм така можливість бути платформою для якісної цифрової освіти. І ті комп'ютери, які вони сьогодні передаються, будуть початком нових змін для цих же бібліотек і одночасно для змін у громаді. Міністерство цифрової трансформації має на меті за 3 роки навчити 6 мільйонів українців цифровій грамотності. Тому для цього створили проєкт «Дія цифрова освіта», каже його заступниця Валерія Іонан. Ми зараз допомагаємо сільським бібліотекам з технікою, але ми це робимо не одні, ми робимо це за підтримки, за допомогою соціально-відповідального бізнесу. Державного бюджету на це немає. Тому, відповідно, коли є область, яка невелика, це приблизно 150 комп'ютерів на область. Це можливість для бібліотеки не втрачати свою актуальність, іти у ногу з часом, розвиватися та давати своєму читачеві послугу у сучасному форматі, у цифровому форматі, а також для представників місцевих громад, для звичайних жителів – це просто можливість безкоштовного користування комп'ютером. Тетяна Зозуля, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.